Я хочу, щоб сьогодні виздоровіла. Галина кидає купюру у скриньку для благодійних внесків. Ми кожного місяця пересилаємо гроші діткам, кого сма. Тому що колись нашим діткам допомогли, тепер ми кожного місяця то допомагаємо. Зараз ми Софії Коваль і ще плюс є двійня, в яких теж є сма. Я не пам'ятаю, звідки вони, але ми їм пересилаємо на карточку. Кожного місяця ми стабільно пересилаємо, нехай діти будуть здорові. Роман для сина Костянтина придбав на ярмарку пряника. Держава сама собою, я рахую, що це повинно робити, це закладено в нашому законодавстві, але дуже добре, що люди підтримують таку ініціативу, беруть свої руки і допомагають таким дітям. Про таких діток має дбати держава, каже хмельничанка Ольга. Жінка кинула до скриньки гроші, ще придбала печиво. У нас дуже люди хороші, і вони все рівно вони дуже допомагають, ми дуже сплочені українці. Але я з таки рахую, що має держава це все робити. Діагноз спинально-м'язова атрофія Софії поставили у рік і 3 місяці, розповідає бабуся дівчинки Валентина Мочелюк. Це спинально-м'язова атрофія, яка атрофується м'язи. Дитина не то, що не може ні рухатись, але не може і дихати, і їсти сама. Ну, до 8 місяців, вроді би, розвивалося так трошечки, там були десь якісь нюанси, але врачі казали, може, то, що раніше родилася. Але потім почали замічати, що щось воно не то, і почали кидатися до врачів. Ну і так от виявилося, в рік і 3 місяці нам поставили такий діагноз. Не давали ніяких шансів в Україні, і діти нам підказали, люди, які мали таку проблему, що є єдине, що можна виїхати в Польщу, щоб хоча б десь за кордон, щоб цю хворобу зупинити. На ліки необхідно ще 46 мільйонів гривень, каже організаторка ярмарку Тетяна Йозепчук. Станом на сьогодні зібрано 16,5 мільйонів гривень, а ще потрібно 46. Сума дуже велика, люди різні, передають свої вироби, ну, якби, і ми їх намагаємося реалізувати на благодійних ярмарках. І люди передають, хтось передає мило ручної роботи, дівчата роблять різні солодощі печуть, торти, горішки, ну, заколки дитячі, різні хендмейди, картини там, і все це використовуємо на благодійних ярмарках. Ріки необхідно ввести до того, як вага Софії становитиме 13,5 кілограмів, розповідає Тетяна Юзепчук. Просимо про те, щоб допомогли в зборі цих коштів, тому що у Софійки немає цього часу. Зараз дівчинка важить 9 кілограмів, а нам потрібно зібрати цю суму, допоки вона буде важити 13,5, це максимум, допоки можна колоти цей препарат. Без ліків Софія не зможе жити, каже Валентина Мочелюк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.